Автомобіль, який розвозив безкоштовний хліб у віддалені громади на Новгород-Сіверщині, потрапив під російський артобстріл. Про це Суспільному розповів водій авто Віталій Богдан. Близько 8 ранку хліб доставили у Грем'яч. Вже тоді було чутно звуки вибухів. Люди допомогли швидко розвантажити автомобіль, а дорогою назад один зі снарядів впав поруч із хлібовозом. Виїжджаючи з цього села, їхавши по трасі десь, ну, метрів, може, 150-200, переді мною впав снаряд перед машиною, але він не розірвався. Снаряд залишився в асфальті, там є, ну, величезна дірка, воронка. Якщо б він розірвався, то я б сюди вже не приїхав. І від машини не залишилось нічого, так же, як і від мене. Чернігівський хлібокомбінат номер 2 другий тиждень випікає і доправляє у віддалені громади області безкоштовний хліб. Це спільний благодійний проект Державної продуктово-зернової корпорації України, яка надала борошно, та військової адміністрації. Щодня відправляють у громади від 1000 до 5000 буханок, везуть його у віддалені села та ті, які постраждали під час бойових дій та окупації. Проект має тривати 3 місяці. Ми починали з 1000 буханок за раз, а вже на сьогодні є такі дні, коли ми вивозимо і 5000 буханок хліба. Приїхав автомобіль з рейсу, є в нього сьогодні вільна хвилинка. Ми бачимо, що ми встигаємо, випікаємо, грузимо гарячий, свіжий хліб. Попереджаємо, що ми приїдемо, піднімаємо там волонтерів в тому місці. Вони збирають швидко людей, і таким чином іде роздача благодійного хліба.